знаєте, що указом президента України номер 15 від 14 січня 2015 року вступив в силу закон про часткову мобілізацію. З метою підтримання бойової мобілізаційної готовності Збройних сил України та інших військових формувань України на рівні, що гарантує адекватне реагування на загрози національної безпеки держави, на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України відповідно до пункту 1, 17, 10, частини 1 статті 106 Конституції України постановляє оголосити та провести протягом 2015 року часткову мобілізацію, далі мобілізацію у три черги протягом 210 діб із дня набрання чинності цим указом. Мобілізацію провести на території Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кировоградської, Луганської, Львівської, Миколаївської, Одеської, всіх областей міста Києва. Здійснити призов військовозобов'язаних резервістів на поставку транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Державної спеціальної служби транспорту і інших військових формувань України в обсягах, визначених мобілізаційними планами з урахуванням резерву. Провести в період, 4 пункт, з 18 березня по 1 травня 2015 року звільнення в запас, демобілізацію військовослужбовців, які призвані військову службу під час мобілізації на особливий період, відповідно указу президента від 17 березня, номер 303 про часткову мобілізацію, тобто в першу чергу, які були призвані в березні-квітні місяці. І далі пішло пункти Кабінету міністрів і 8 пункт. Місцевим органам виконавчої влади за участі органів місцевого самоврядування і залучення підприємств, установ та організацій усіх форм власності організувати і забезпечити в установленому порядку. Перше, своєчасне оповіщення і прибуття громадян, які призиваються на військову службу, прибуття техніки на збірні пункти та військові частини. Друге, виділення тимчасових будівель, споруд, земельних ділянок, транспортних та інших матеріально-технічних засобів, надання послуг Збройних сил України, Національної гвардії, інших військових формувань відповідно до мобілізаційних планів. Президент України Петро Порошенко. Коротенько хочу вам нагадати, хто не знає, хто підлягає призову під час мобілізації. Значить, перше, це підлягають громадяни України в віці від 20 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, військовому комісаріаті, визнані військово-лікарськими комісіями придатні за станом здоров'я, проходили військову службу та отримали відповідні облікові спеціальності, не проходили військову службу, але відповідно до освіти або спеціальності отримали відповідні військово-облікові спеціальності, не мають права на відстрочку від призову військову службу під час мобілізації відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пріоритету призову громадян на військову службу під час мобілізації буде надано наступним категоріям військовослужбовців, які проходили військову службу, які добровільно виявили бажання проходити військову службу під час призову тимчасово не працевлаштовані. Це такі переваги, які будуть надаватися. Хочу повідомити вас, що на сьогоднішній день добровольців в нашому районі військоматі виявили бажання 3 чоловіки. Це з Надвірнянського, Яремчанського і Ворожанських районів. Що хочу сказати, що у березні перед початком першої хвилі мобілізації добровольців було близько 600 чоловік. Але коли почалися бойові дії, ці добровольці зникнули. І можу сказати, що із тих 600 чоловік було призвано десь близько 30-40 чоловік, які виявили бажання. Решта добровольців, як ми вже почали дзвонити по їхнім номерам телефонів, які вони оставили по домашнім адресам, вибули за межі району, області і України. Хочу ще деякі статті закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Стаття 23. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Надає, не підлягає призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаний, заброньований на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами, організаціями в порядку установленого Кабінету міністрів. Друге, визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатні до військової служби за станом здоров'я. Термін дії до 6 місяців. Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей, віком до 18 років.
Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років, такі особи можуть бути признані військовослужбою в разі їх згоди тільки за місцем проживання. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є інвалідом першої чи другої групи, по досягненню неї 23-річного віку. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до 18 років. Особи можуть бути призвані на військову службу у разі їх згоди і тільки за місцем проживання. Зайняті постійним доглядом за особами, що його перебувають, потребують відповідно до законодавства України, в разі відсутності інших осіб, які можуть здійснити такий догляд. Народні депутати України, інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законами випадках. Далі. Стаття 18. Органи місцевого самоврядування. Це стосується голів сільських рад. Планують, організовують і забезпечують мобілізаційну підготовку та мобілізацію на території відповідних населених пунктів. Організовують під час мобілізації в установленому порядку своєчасне оповіщення та прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації. Сприяють військовим комісаріатам у їх роботі в мирний час та під час мобілізації. Забезпечують на території відповідних населених пунктів виконання законів України та інших нормативно-правових актів з питань мобілізації, підготовки та мобілізації. Ну, є витяг з Кримінального кодексу, я думаю, що я не буду зачитувати, ви все знаєте. Які? Ще хотів питання звернутися до вас. На нараді також були присутні народні депутати. Було дуже багато питань. Нарада дуже велика була, проходила 7 годин тривала. Тому що дуже багато було наболілих питань як військових комісарів до генералів, до народних депутатів, так і в них до нас було. Але питання, які були нами задані військовим комісарам до народних депутатів, вони сказали, що ці питання будуть вирішені. Це питання зараз дуже питання, чому не закрили кордони на сьогоднішній день і люди виїжджають за кордон. Ну, нам сказали, це питання буде розглядати зараз на Верховній Раді, що це питання вирішили. Тому що від тих людей за останній час перед мобілізацією виїжджають там, чи в Одеську область, чи в Київську область, міняють місце проживання, чи в Росію, чи це в Європу виїжджають, почувши, що чекає мобілізація. Що би я ще хотів попросити вас, депутатів, ви є депутатами своїх громад, сіл, селищ міського типу, щоб ви організували в цих містах та селах військово-патріотичне виховання військово-зобов'язаних, молоді. Тому що ці хлопці, які зараз знаходяться в зоні АТО, вони теж хочуть, щоб їх замінили. Якщо ми не зробимо ту четверту хвилі мобілізації, тому що не буде ким їх міняти, щоб зробити демобілізацію, яку провести в березні, в лютому, березні місяці. І зараз, під час четвертої хвилі мобілізації, ніхто зразу без учбових підрозділів не буде направлений в зону АТО. Спочатку проходять перепідготовку в навчальних центрах. У нас на Західній Україні це Старичі, Яврів, Львівської області. 55 днів проходять перепідготовку. Тоді тільки після проходження перед підготовкою ці військовозобов'язані будуть направлені в зону відповідальності, то згідно яких професій. Це говорю за солдат. Офіцери, які зараз будуть призвані під час четвертої хвилі мобілізації, також будуть направлені в вищі навчальні заклади Університету оборони України для своєї перепідготовки. Я сказав міністр оборони, ніхто без перепідготовки не буде відправлений в зону АТО. Це його слова. Також дуже було велике прохання до нас військових комісарів, що ми звернулися до лікарів, які щоб обстежили, дуже обстежили тих військовозобов'язаних. Тому що багато, дуже багато випадків, які люди попали служити в Збройні Сили, непридатні за станом здоров'я, а тепер держава мусить їм компенсувати, тому що вони стали, отримали інвалідність, якого не мали там хтось скривав, чи може не встиг зробити. Так що зараз медична комісія буде
дуже уважно дивитися військовозобов'язаних. Тому що ще одна, під час перших трьох хвиль десь не врахували людей, не зробили аналіз групи крові. Ви знаєте, зараз дуже багато людей загинуло і пропало безвісті, є неідентифіковані, будемо казати, тіла, а не можуть щось зробити, тому що тих людей не було групи крові, не взяли. От. Це були такі помилки, мали при перших хвилях. Ну зараз, думаю, цього не буде, зараз будемо працювати. Медична комісія в військовому комісаріаті буде працювати і в суботу, і в неділю. Міністр оборони сказав, треба попрацювати, тому що ворог стоїть на кордоні. І в будь-який момент цей ворог може піти на всю Україну. І нам потрібно мобілізуватися, тому що ми є українцями, ми є патріотами України, ви є депутатами. І попрошу вас по закінченні цієї наради, там в полі буде представник військового комісаріату, виписані повістки на всіх депутатів. Будь ласка, отримайте ці повістки, пройдете медичний огляд. Хто буде придатний за станом здоров'я, буде відправлено війська. Тому що раніше, під час перших трьох хвиль, ми щось це не врахували, не знаю як, але зараз це питання підняв міністр оборони. В першу чергу мають бути депутати, керівники організацій підприємств, голови сільських рад, працівники адміністрації, працівники районних рад. Щоб показати не тільки в нас проста, як то кажуть, селянська армія, що тільки тут чоловік є сіл. Ну і піде еліта, нас покаже, як служити. Що ще хотів? Хотів би подякувати від командування Збройних сил і все особисто волонтерам, які допомагають Збройним силам, які відвозять їм ці обладнання, продукти. Тому що якби не ці волонтери, було дуже-дуже важко Збройним силам України, Національної гвардії, виходити з цього становища, яке зараз сталося в наших Збройних силах України. Також дуже вам дякую. Запитання, будь ласка, спонсор. І ще одне, хочу, Василь Васильович, ініціювати створити таку групу, яка буде виїжджати в сільські ради і допомагати головам сільських рад у врученні повісток. Щоб буде представник військкомату, представник районної ради, районної адміністрації, представник міліції, представник прокуратури, представник самооборони, представник правого сектору і представник телебачення. Що зробили такі виїзди, я можу сказати, що всі сільські ради, виборочно всі сільські ради, де дуже критична ситуація, складеться. Ініціювати таку групу. Значить, під час четвертої хвилі мобілізації Збройні сили України буде призвано 50 тисяч військовозобов'язаних. Під час четвертої хвилі. Під час п'ятої буде призвано 13 тисяч, і під час шостої хвилі буде призвано десь 30 тисяч. І то загальна кількість призваних під час 210 днів мобілізації, яка буде тривати, буде призвано приблизно 100 тисяч чоловік. Щоб ми могли замінити цю першу, другу, третю хвилю хлопців, які були призвані під час тих трьох хвиль. Можливо, є такі питання, що тільки призвані під час першої хвилі. Зараз дуже таке питання піднімали. Тому що люди, які призвані під час першої хвилі, їхнє робоче місце зберігалося рік і заробітна плата. Значить, зараз прийнято депутатами нашими рішення, якщо ці люди хочуть залишатися в Збройних силах України і заключають ще Збройними силами короткостроковий контракт ще на рік, значить робоче місце за ними ще рік зберігається і заробітна плата на тому місці зберігається. Це таке воно, що зараз Верховна Рада.